Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! В першому розділі книги Ісуса Навина написано: «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій усьому, де ти будеш ходити». Дехто вважає сміливим того, хто нічого не боїться, але це не так. Сміливість – це здатність іти вперед, незважаючи на страх. Як зауважив Карл Барт, знаменитий німецький теолог, мужність – це страх, який прочитав належні молитви. Колись я читав цікаву історію. Хлопчик впав у річку, і його почала відносити течія. Старший брат цього хлопчика швидко кинувся у воду, щоб урятувати братика. Коли врешті-решт вони обидва вибрались на берег, їх чекав натовп спостерігачів. Рятувальника запитали: «Тобі не було страшно?» «Було», – відповів хлопчик, – «але брата я люблю сильніше». На своїй дитячій мові він хотів сказати, що любов до брата була сильнішою за страх. Якщо у важких ситуаціях вас долає страх, значить час переглянути свої переконання. У житті дуже часто доводиться приймати ризиковані рішення. Жити за переконаннями – шлях не для боязких людей. У концтаборі за втечу ув'язненого хотіли вбити 3 людей. Офіцер, який керував цим звірством, вказав наступного приреченого на смерть в'язня. Їх один за одним відводили в маленькі камери посеред поля, де вони мали померти від голоду. Коли прийшла черга 3-го чоловіка, він не витримав і почав благати помилування. Думка про те, що він помре і більше ніколи не побачить дружину і дітей, була нестерпною. Раптом один з ув'язнених вийшов зі строю і звернувся до офіцера: «Дозвольте мені зайняти місце цієї людини». Нацист зі здивуванням глянув на нього і запитав: «Чому ти хочеш це зробити?» «У нього є сім'я, яка чекає його», – відповів чоловік, – «а у мене немає нікого. Це буде справедливо». Офіцер довго дивився на сміливця, а потім кивнув. У наступні дні в концтаборі часто звучали молитви і спів гімнів. Чоловік, який зголосився померти, був польським священником Максиміліаном Кольбе. Бути готовим померти за інших – вчинок не для боязких. Просіть у Бога сміливості жити згідно з своїми переконаннями, не дивлячись на те, як складуться обставини. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе зі словами подяки, адже Ти заслуговуєш подяку з наших уст. Ти навчаєш нас, як нам потрібно жити. І даруй, Господи, нам сміливості бути вірними Тобі у всьому, жити відповідно до того, як Ти нас навчаєш зі сторінок свого святого слова. Благослови наших телеглядачів, даруй, Господи, їм сміливості іти за Тобою і жити відповідно тих настанов, які Ти, Господи, відкрив для всіх нас. Ми складаємо нашу молитву у ніг Твоїх святих і щиро дякуємо за те, що Ти підтримуєш нас на життєвій дорозі. Амінь. Пам'ятайте, одного разу Ісус Христос помер за кожного з нас, щоб ми мали надію на вічне життя. Для вашого індивідуального вивчення Біблії пропонуємо заочний курс біблійних уроків Discover. Для того, щоб отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.